Далі у випуску оперативна інформація про ситуацію в районі операції Об'єднаних сил. Слава Україні! Минулої доби, 18 листопада, ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил була контрольованою українськими військовослужбовцями. Інтенсивність бойових дій на лінії зіткнення в порівнянні з попередньою добою знизилась. З боку російських окупаційних військ зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню, два з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Поблизу Нью-Йорка противник вів вогонь з гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. В бік Мар'янки окупанти здійснили обстріл з мінометів калібру 82 мм. В напрямку Кам'янки російські найманці відкривали вогонь з мінометів калібру 120 мм. Неподалік Південного ворожі війська обстріляли наші позиції з великокаліберних кулеметів. Крім того, на Донеччині зафіксовано проліт безпілотного літального апарату, ймовірно, типу «Орлан-10» з перетином лінії зіткнення. Втрат серед особового складу Об'єднаних сил не було. Впродовж поточної доби, 19 листопада, з боку російських окупаційних військ зафіксовано 4 порушення режиму припинення вогню, 3 з яких із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. В напрямку Мар'їнки окупанти вели вогонь двічі, застосовуючи артилерію калібру 122 мм та міномети калібру 82 мм. В бік населеного пункту Лопаскине ворог здійснив обстріл з мінометів калібру 82 мм. В районі Причепилівки ворожі війська вели вогонь зі стрілецької зброї. Внаслідок ворожих дій один військовослужбовець дістав поранення, несумісне з життям. Командування та особовий склад Об'єднаних сил висловлює щирі співчуття рідним та близьким героя, який загинув за Україну. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів, рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил оцінюється як стабільна.